навчальна книга «Богдан. Добрі книги для добрих людей». Вітаю вас! Як завжди, о цій порі програма «Погляд зблизька». Генеральний партнер програми – видавництво «Навчальна книга «Богдан. Добрі книги для добрих людей». Сьогодні я хочу познайомити вас, шановні телеглядачі, з людиною, книги якої не помістилися б на цих полицях. Богдан Мельничук – письменник, редактор, журналіст, краєзнавець, заслужений діяч мистецтв України, лауреат всеукраїнських літературно-мистецьких премій імені Іванни Блашкевич, братів Богдана і Левка Лепки, Уласа Самчука, літературної премії імені Ірини Вільди, міжнародних та багатьох обласних та міських конкурсів. Видав понад 80 книг. Пане Богдане, знаєш що, ти приїхав з Києва з коронації слова. З чим ти приїхав? Приїхав з двома дипломами. По-перше, коронація слова – дуже престижний конкурс, бо він раніше був всеукраїнський, а зараз він вже міжнародний конкурс. По-друге, що всі люди, які займаються літературною творчістю, вважають за честь чи за гордість взяти в ньому участь. І він, ну, скажімо так, майже чесний, бо чесного не буває нічого в цьому житті, бо твори подаються під псевдонімами, і оті люди, які розглядають журі, от вони до останнього, до фінального моменту не знають, чий це твір. Тобто я подаю, інші люди подають. Цього року там було 6 тисяч різних подач в різних жанрах. А вже на завершальному етапі, тоді вже вони як відкривають конверти, які теж підписані цим самим псевдонімом, і тоді знають, хто є справжній автор. Ну, і мені коли вже, побачили справжнього автора, вже, і що? Ні, вже мене не побачили, вони просто не ті ще уточняють, бо вони потім перетелефоновують, чи цей автор справді писав, чи не писав, і так далі, під яким псевдонімом. Там є ціла бригада дівчаток-студенток, які тим займаються. Ну і цього року мені пощастило дві відзнаки мати. Перша відзнака – це за номінація п'єси для дітей разом з Алиною Шолим, нашою тернопільською співавторкою. Така в нас п'єса, вона називається, ну, може, не надто динамічно, але інтригуюче трошки, «Чотири чарівні перлини». От. І мені особливо приємно, по-перше, це Шолим, бо минулому році ми знову ж таки з цією Галією Шолим. А вона природжена каскарка, от бувають такі люди, знаєте, бувають так. Люди жорстокі, бувають, добрі бувають, або вона живе, вона не просто пише казки, вона живе в середовищі казки і з нею дуже, дуже цікаво творити. А торік ми подавали іншу п'єсу і теж мали диплом тодішньої коронації. От, і завдяки пану Богдану Будному, от нашому навчальній книзі Богдан, ця торічня казка, п'єса-казка, вийшла вже окремою книжечкою «Пригоди гномика Чарлі», вона є в домі книги. От, і от, знаєте, вже коли вдруге отримуєш номінацію, отримуєш приз у ті самі номінації, то це вже якесь певне підтвердження того, що це не випадково. Ну і друга моя нагорода, другий диплом за участь, скажімо так, у конкурсі на кращий текст пісні для дітей. От. А якщо загалом брати це за останні 3 роки, відколи я почав брати участь, це вже п'ята нагорода коронації слова, бо 3 роки тому була разом з Олегом Місячуком, нашим головним режисером, нашого театру, народним артистом. У нас п'єса така є «Реквієм для кларнета без оркестру», п'єса про те, як вимирає село, скажімо так, як його рейдери нищать, і як, що думає останній житель цього села. І ця п'єса була відзначена другою премією у номінації «П'єс для дорослих». І друга п'єса була відзначена разом із Фролунковим Володею, дитяча п'єса «Віщий сон» або «Мудрий Іванко». Тобто, ну, скажімо, приємно, що на коронації слова тернополяни почуваються вже своїми. От перед цим був, от ми зустрічалися буквально в Києві, наш дуже, дуже цікавий прозаїк тернопільський. Він зараз мешкає в Козові, в хірург в районній лікарні, Олексій Волков. Ну, мені було приємно, що він наш земляк, і його так зустрічають, знаєте, як короля зустрічають там, бо він колись мав гран-при, він продовжує дуже успішно творити. От він творить щось таке, якийсь симбіоз, такий гарний пригодницьких творів із лікарськими деталями. Ну, Дар'я Дмитрівна може краще уявити, бо що таке хірург в районі, це одна з знакових постатей. Плюс його літературний талант, плюс його любов до літератури. Я кажу, приїхав Волков, ну ходив як шерифтом
по коронації слова. А мені приємно, бо це всі наші тернополяни. А я так трошки переб'ю тебе, бо думаю, дивляться телеглядачі на нас і бачать, що сидить Богдан Мельничук і сидить Дар'я Дмитрівна. Чому вона мовчить? Чому Дар'я Дмитрівна? Чому ми запросили Дар'ю Дмитрівну сьогодні сюди? Тому що найбільше вона якось пов'язана з своїм творчим, вона любить твою творчість. І вона просвіта, вона наше міське об'єднання просвіта, і вона сама пише. І знаєте, це я тим часом похвалю її, бо в її особи так гарно перекладуть, знаєте, все. І лікар від Бога, скажімо так, я колись писав про це. Лікар, який лікує не тільки медикаментами, а й словом. От і лікар духовний, бо те, що робить вона для нашого розвитку, чисто національного розвитку, це важко переоцінити. Ну і крім того, вона сама пише. Вона навіть якщо брати на вагу мою дорогу до себе, а перед цим були і мелодійні грони, як так важити, то невідомо, що переважить, бо в мене товще, а в неї більше. То будь ласка, ми хочемо теж прискати кілька слів. Ну, пан Богдан завжди з почуттям гумору, але я можу зупинитися на його коронації слова, бо навіть внук мене запитав, а що таке коронація слова. Я йому пояснила, а потім ми півтори години сиділи і читали пригоди Номика Чарлі. Справді, пан Богдан така унікальна особистість, і я дивуюся вагомості його розуму, бо для дітей, значить, з добрим словом, з добрим щирим серцем, і він знає, що болить у кожної дитини. І поруч з тим він пише мазепу, він видає драму таку, що ми справді і бачили її, і, здається, у Вінницькій області ми їздили тоді. Так що отут маєте новеліст, прекрасні новели, якими захоплюється весь світ. Я думаю, вже знову ж таки навчальна книга Богдан. Який має чудесний нюх на знає, коли друкувати. Але я хочу зупинитися, от вам для того, щоб показати його як поета, хочу зупинитися на його «Слово від серця», двотомник. І тут, дивіться, як вдало і схоплено слова Івана Франка, як много важить слово. Чи один раз ми повторювали на засіданнях просвіти, а пан Богдан – член правління нашої просвіти, мало того, будівничий України, нагороджений нашою медаллю Всеукраїнського товариства просвіта. І от він пише – класик вкотре правий був, як завжди, що таке багато значить слово. То затисне душу, наче зашморг, то заколе очі, як полова. Кинути, мов камінь з пересердя, на повал звалити може раптом. Вдарити прицільно у отсердя, роз'ятрити незагоєну рану. Може опустити нижче ями і підняти може ген високо. Від єдиного втрачаємо тяму, чи злітаємо в небо, наче сокіл. От поруч з тим, що він отакий серйозний поет, він буває і жартівливий, він буває такий такий, як в житті, І оці пісні його, ви знаєте, вони справді щемно сприймаються людьми. От у нього є пісня така «Сльоза щастя». Так бувало не раз, і так буде, я знаю, напевне. Ти від щастя засвітишся, потім сльоза забринить. Моя сонячна жінко, чарівна, царівна моя, королева, наче вічність надійна, бентежна, як трепетна мить. Не соромся сльози, не соромся кохана любові, та сльоза, як пароль, мов роса, що із серця сплива, рятувальне, не наче у морі життєвому коло, символічна перлина душі і ознака жива. Поцілунком сльозинку твою я зіп'ю обережно, ти подивишся віддано в очі, як було не раз, прошепочем, кохаю, кохаю тебе я безмежно. Хай так буде і завжди, і буде нехай повсякчас. Ну як можна не читати таку поезію? Як можна не захоплюватися нею? І врешті-решт пан Богдан сприяє до того, щоб кожне слово було вагоме, щоб воно було прицільне, і щоб воно було назавжди в серці людини, яка прочитала цей твір його. Пане Богдане, на столі тут у нас лежить книга «Дорога до себе». Вона дійсно важка. І чи була така та дорога, якою вона була? Такою тяжкою, як от в руці та книга? Ну, по-перше, я її видав до свого 60-річчя. Я довго думав, як її назвати, цю книжку. От. І по-друге, що я зібрав у ній твори різних жанрів, які були не опубліковані в інших книжках, бо це десь так 80-та вже книжка чи 81-ша. Я вже втратив їм лік. От. А по-третє, що мені було дуже приємно, що от
якраз в цій книжці я відкрив для себе нового художника. Перед цим я давала його як художника номера в журналі «Літературний Тернопіль». Я вважаю, що це геніальний художник, один з кращих художників України, художник із Бережан Олег Шупляк. Він буквально кілька днів тому, ну, книжка вийшла рік, а кілька днів тому він виграв, був конкурс на кращу емблему до 200-річчя Тараса Шевченка, всеукраїнський конкурс. Ну і там першу премію вирішили не давати, коли такі конкурси оголошують, то в останню секунду журі чомусь вирішує, що треба зекономити на конкурс. Ну, хоч там очолює міністр культури, ви знаєте, фінансується наша культура, от і тому вони вирішили першу премію не давати, а другу премію легенько отримав Олег Шупляк за емблему, яка буде використана в усіх офіційних заходах, ну, скажімо, як символ 200-річчя Шевченка. От. А перед цим він здивував буквально світ тим, що він почав працювати в галузі так званих тривимірних картин. Тобто кожна картина, вона має перший план, другий план, третій план, несподіваний. Там є портрет Шевченка, портрет Лепкова і так далі. От я одну з його картин, яка називається «Дві пташки», я її настільки полюбив цю картину, що я її використав тричі в цьому виданні. От, і вважаю, що дуже правильно, бо вона десь символізує ту дорогу до себе, вона символізує життя і його відображення. От і тепер от щойно буквально я маю єдиний сигнальний примірник, я видав, ну, чи видаю, вона ще доробляється книжку, то я настільки продовжую захоплюватися творчістю Олега Шупляка, що я тут у цій книжці вже присвятив йому цілий цикл, навіяний його картинами. І про Богдана Лепкова, і Шевченко, і Гоголь, політ Вакули, і Коліївщина. Бо відбулася з ним така цікава штука. З Олегом він, знаєте, ми інколи як не вміємо цінувати пророка своєї вітчизни, як завжди. Тобто він виставлявся в Бережанах, виставлявся в Тернополі, його колись благословив у спілку художників покійний Герета, земля йому пухом, його підтримував, завжди підтримує Богдан Ткачик наш, дуже цікавий тернопільський художник. І ось недавно у нього була виставка, торік, власне, у музеї Шевченка у Києві Олега Шупляка. Наші походили, наші українці щирі, походили, поохали, гарно, і все. І забули. А приїхали росіяни от, і сказали, ми вже забираємо цю виставку, ми не просто забираємо ці картини, ми їх купуємо, закуповуємо, і ми організовуємо виставку у Санкт-Петербурзі. От він в травні, у нього була виставка місяць в одній з кращих галерей на Невському проспекті Санкт-Петербурзі цього Олега. От, і вони закупили у нього, по-моєму, 30 картин. І зараз цю виставку вони повезли по всій Росії. Тобто нашого художника росіяни пропагують краще, ніж ми. Хоча вони його пробували збити на те, що він там зробив. А може б Петра І зробити, а може б Катерину все. Знаєте, вони не просто вони беруть з потаємним задумом, але він залишився українцем і продовжує викладати в Бережанській школі для дітей. От, і вже має сина студента, який теж цікаво малює. Ну і мені приємно, що я десь там цю творчість якось відображаю так, його, так. Скажімо, і ми дали в журналі, і я відображаю його у своїх творах, тому що ми живемо в тому тернопільському середовищі. Воно, його можна не любити, це провінційне середовище. Воно справді дуже своєрідне середовище, бо якщо ти ходиш по центру і п'єш горілку, то ти друг. Якщо ти ходиш по центру і ставиш ще комусь, то ти двічі друг. А якщо ти ходиш по центру і не п'єш, і не ставиш, ну то так, вітаю, потім, а щоб ти здох. Ну, це особливості провінційного середовища. Ну, нічого, але в ньому є талановиті люди, яких треба підтримувати. І це робить літературний Тернопіль на чолі з Федоричним, який я маю час редагувати, тому що коли ми розробляли концепцію цього журналу «Літературний Тернопіль», ми знову ж таки, ну, як дійшли до висновку, що це має бути саме літературний Тернопіль. Ти берешся за такі речі, от літературний Тернопіль. Енциклопедичний словник. Розумієш, що там треба, там така праця, там треба впертим, наполегливим, не досипати. Тому я прийшов з окулярами, прийшов на це, тому так. Що очі вилазять. То я так собі думаю, не кожен візьметься за це. От звідки в тебе то, напевно, з молоком матері в сотину. Я думаю, ти народився десь в інтелігентній сім'ї, от давай згадай. Мабуть, так Галю, бо це, бо до мого тата земля йому пухом, наче ходило пів села.
писати скарги. Тобто от в селі ж люди напівграмотні тоді були, так, ще 50-60-ті роки, от треба якусь там депешу написати, куди, що, не про куди приходили до тата. Він кидав всі справи, чи там на городі був, чи біля корови був, і сідав і починав нещо формулювати. Тобто я це бачив, як треба допомагати. Потім, коли я вже був старшокласником, він вже так чітко взяв курс на журналістику і витримав допит нашого спільного знайомого Ярослава Галяса, Ярослава Галяса із Зланівців, який був геніальним математиком, нашим вчителем. От, і він так штурмував мене по алгебрі, я потім кажу, що куди ти будеш поступати на журналістику? Ну, я вже не буду тебе мучити алгеброю і так далі. І він, слава Богу, живий ще і дуже гарно працює в Зланівцях, займається краєзнавством. От, і я мав щастя потрапити в ту сферу Демкова, Бориса, незабутнього Бориса Миколаївича Демкова, який мене, скажімо, буквально вбив тим, що я, будучи дев'ятикласним, я йому посилаю вірш у ровесник, ну, знаєте, з трепетом, конверт купуєш, тремтячою рукою пишеш, сонячні кларнети, студія, значить, Демків, ну, це переживаєш, так. Недосяжно. Цей вірш друкує ровесник, минає немало, небагато, десь 8 років, бо я вже закінчив університет, вертаюся в Ланівці, в Ланівцях створюю літературну студію при районній газеті, починаю тими дітками займатися, і знову ж таки з трепетом запрошую Демкова приїхати на засідання літстудії, от, і думаю, як же ж на автобусі його втрачати, бо ж Демків приїжджає, ну як втрачати? Він каже, що ти переживаєш? Та прийде, прийдеш, мене зустрінеш і все. Він приходить на засідання літстудії, от, і починається така цікава розмова про вірші, і Демків бере, цитує мій вірш про ластівку, який він надрукував 8 років тому. На пам'ять цитує ластівку, тобі холодно і так далі, ну, я не буду цитувати, в гнізді своєму. От. Без жодної запинки. Ну, він мене цим підкорив на все життя, і я все життя, в мене є вірш зараз така, в музеї була виставка пам'яті Демкова, і була виставлена ручка Демкова, то ці записи, нотатки, і ця ручка, якою він писав. Потім доля склалася так, що Демків працював під моїм керівництвом в газеті «Русалка Кострова». Ну, теж такий парадокс і долі сталися, мене призначили редактором, от, а Демків вже був перед пенсійного віку, він почав працювати там, то я сказав, що сумлінішого працівника в редакції не було. От, незважаючи на те, що це поет відбував, це поет високий. І от та школа Демкова, який, ну, я, наскільки я знаю, наскільки я працював з ним в вільному житті, яке дало мені дорогу власне в журналістику, то час, який він віддавав діткам, от, початківцям, ну, це десь 90% його часу йшло на когось. В нас було б зараз 10 томів творів Демкова. Не том, а 10 томів, якби він працював на себе тільки. А він працював на інших. Але він багато виростив. Так, і всі, ота плеяда тернопільська теперішня, вони всі діти Демкова, літературні діти Демкова. То чому я, взявши від когось, від нього, в вільному житті, від покійного Костенка, від Клійка, від Паламаря, які мене вчили, чому я не можу зараз віддати? То мій обов'язок віддати. Якщо хтось колись мені віддав, от тепер я мушу, хочу, і я це роблю. Хоча мороки справді багато з тими дітками, треба правити, треба вчити. Але добре, що хочеш це робити. Але де та дитина надрукується більше? Не надрукується ніде, крім нас. Справа в тому, що Демків народив не тільки Мельничука, він народив і мене, і моїх колег по роботі, лікарів, медсестер і так далі. Ну, а ви питали, що його дім, його гени, батько, що його гени закладені. Закладені, ну, як би було в літературний Тернопіль без Богдана Мельничука і Петра Федоришина. Ясна річ. І те саме із енциклопедією нашою. І те саме драматургія наша. Плюс пісні його, які прекрасні. Ну і ясна річ, що я би хотіла вам прочитати, якраз він має дуже гарний вірш пам'яті мого тата і Маріїної мами. І це говорить про те, що серце його наповнене любов'ю до його родини, до його ближніх і до вітчизни. З татового дерева калинові китяги січня цьогорічного обривали вдвох. Сипалися ягоди, наче іскри з кресела, і слова котилися, мов, в жнива горох. На снігу колючому іскорками пам'яті ягоди ятрилися, боляче в очах. Ти про маму думала, і сльозина капнула, а криниця схлипнула, тата теж нема.
От звідси любов до батька віддана людиною, яка навчилася у тата і у мами. І тому і пісні такі в нього задушевні, такі благородні. Давайте послухаємо їх. Давайте. Для мене тата тусь мій посадив, не знаю тата іншого на світі, який би так дочку свою любив, щоб її засипав білим цвітом, який би так дочку свою любив, щоб її засипав білим цвітом. Ой, яблуня слива, мій татечко милий, я знаю, ти мною щасливий. Ой, яблуня слива, мій татечко милий, я знаю, ти мною щасливий. Пісню, яку ми слухали, співає Леся Горлицька, її вважають таким, знаєте, маленьким тернопільським дивом, яке заслуговує значно більших обширів. От яка певний час була в Тернополі, працювала, зараз працює в Бучачі. Але це одна з найталановитіших співачок без перебільшення України, бо вона і музику пише, вона і співає, вона співає неповторно. Тільки, ви знаєте, наші жорстокі закони нашого шоу-бізнесу. Ви знаєте, як треба, і навіть коли ми слухаємо, ну, ще єдине, що лишилося, цей світлий промінь, це наше всеукраїнське радіо, першу програму, все-таки на українське радіо, так. Як би там не було, але навіть на тому радіо ці закулісні ігри йдуть, знає, там шукає продюсера, все. От, воно ніби й безкоштовно, але треба їхати, треба відповідно знаходити підхід, щоб пісня прозвучала. Ну, де людина з Бучача, яка має ще дітей вчити співати, от це треба назбирати купу грошей, їхати до Києва, штовхати ту пісню. Я вже не кажу про те, що для того, щоб пісню записати, треба віддати 2-3 тисячі для того, щоб фонограму зробити. Ну, колись було навпаки, колись, якщо ти поет, пишеш вірші, якщо ти пишеш музику, композитор, то ти отримаєш якісь гроші. А тепер сам шукаєш, сам платиш. Ну і я знаю, таке за такого ставлення і за такого нашого Міністерства культури. Думаю, що все так не буде, а от зараз ми маємо знову ж відлуння країв. Це проект нашого барда Олександра Смика, от і Вермінського, але мені приємно, що в їхній проект органічно вписалася моя пісня, яку співає Володя Вермінський. От пісня, яка десь повертає нас в часи тої жорстокої Другої світової, вояків УПА. І теж мені приємно, що я до цього прилучився. Пане Богдане, твої п'єси ставлять і на великих сценах, і в будинках культури невеличких сіл та містечок. Послухаємо, що каже режисер, який з тобою працює. Я дуже люблю поезію Мельничука, прозу Мельничука. От тільки почитайте цикл, присвячений його коханій Марії. Це чудо поезія. А потім, якби всі тернополяни, про яких він написав, в віршованому тексті, він, це вже теж своя рідна історія. Він сам по собі, це є така, знаєте, ходяча, літературно-історична енциклопедія. Це велет. Розумієте, так працювати, як Богдан, дай йому Боже сили і здоров'я, що на багато рік, не всякий може працювати. Я знаю по тому, що я вчився колись, значить, і по літературі, і світовій, Бальзак такий був працювати, Іван Якович Франко. Я думаю, що на Тернопіллі це є наш Богдан Мельничук. Є знову п'єса, яку я хочу поставити. Взагалі, якби я мав професійний театр, я би поставив майже всі його п'єси. Дуже довгий шлях був його п'єси, прекрасної для дітей, «Козацькі вітрила» на сцену. А тепер воно йде, вона дістала стільки дипломів, стільки нагород. Значить, це каже про те, що саме дух у Богдана є, цієї землі, є цієї любові української. Розумієте, особливо в даний час, коли йде такий наступ тоталітарний на все українське, коли нас стараються знищити. А такі, як Мельничук, це є ті форпости, ті три кити, на яких базується вся українська література і драматургія, звичайно. Наша програма наближається вже до завершення, і я хочу нагадати всім нашим телеглядачам, що програма виходить за сприяння видавництва «Навчальна книга Богдан. Добрі книги для добрих людей». Ви ще маєте декілька слів сказати для наших телеглядачів. Будь ласка, пане Богдане. Приємно, що ми в цьому храмі, бо в
враження таке справді. От заходиш, побуло кілька хвилин, це так, ніби перебуваєш в церкві. Чесно, очищається душа і віриш, і бачиш, що ще не все втрачено. Тому що ми в оточенні мудрості. Дай Боже здоров'я пану Будному, який цю мудрість створив. Якби не така людина, як пан Богдан Будний, то, безперечно, такої краси в Тернополі не було б. І дякуємо йому за те, що він зумів це зробити. Дякуємо вам, що ви знайшли Богдана Мельничука і що ви маєте можливість реалізувати його запити, його благородну душу, його вагоме слово для всіх глядачів. І кожному треба читати ці книжки і бути в цьому залі, бо тому що тут очі розбігаються настільки щемно і настільки добре тут, що якби були ті можливості, які були колись, закупити цю всю літературу, то було б багатство у хаті. Дай Боже і багатство цій родині пана Будного. Генеральний партнер програми – видавництво «Навчальна книга «Богдан». Добрі книги для добрих людей.